Карантинні вибори. На виборчих дільницях Дніпра триває підготовка до голосування. За вказівкою міністра охорони здоров'я, на вході у виборців мають запитати, чи є в них ознаки респіраторних захворювань, та виміряти температуру. Ті, хто матимуть температуру вищу за 37,2 або ж ознаки хвороби, голосуватимуть у спеціально виділених кабінках. На вході до приміщення для голосування повинні бути антисептики, інформаційні матеріали про коронавірус, а на самій виборчій дільниці повинна бути розмітка для дотримання дистанції. Також дільниці мають забезпечити і масками для тих, хто прийшов без засобів захисту. Під час підготовки до виборів в Україні заборонено відвідувати заклади освіти, в яких розташовані виборчі комісії. 25 жовтня на базі 14 лікувальних закладів міста будуть розташовані виборчі дільниці. Наразі ведуться підготовчі роботи і на всіх дільницях, повторюю, не тільки на дільницях лікарняних закладів, а на всіх дільницях міста будуть створені умови для безпечного голосування.